Привіт всім! Ви на каналі Лана Ді. Англійська мова українською. У нас з вами 12-й урок. Ми вивчаємо буквосполучення Double O. Запам'ятайте. Буквосполучення Double O читається як короткий або довгий звук U. Так потренуємося. Sun, moon, cool. Full, room, tool. Boom, food, tool. Boot, pool, gun. І довгий звук U. Cook, wood, took. Book, hook, good. Foot, hook, good. Hood, nook, suit. Ну а зараз запам'ятайте нові слова. A book – книга. A room – кімната. A boot – черевик. A spoon – ложка. A pond – ставок. A stick – палиця або ціпок. Good – хороший, to – також. Ну і невеличке правило. У якості також прислівник to завжди ставиться в кінці речення. У Ніка є велика книга. Nick has a big book. У мене також є велика книга, бо в англійській мові ми складаємо речення «Я маю велику книгу також». I have a big book too. Ну, а зараз завдання для вас. Виконайте переклад наступних речень, і коли будете готові, давайте перевіряти. У мене є маленька книга, у Тома також є маленька книга. I have a little book. Tom has a little book too. У Ліни є хороша кімната. У мене хороша кімната також. Ліна has a good room. I have a good room too. У мене є маленький поганий черевик. У Павла також є маленький поганий черевик. I have a little bad boot. Павло has a little bad boot too. У Тома є велика червона ложка. У мене є велика червона ложка також. Tom has a big red spoon. I have a big red spoon too. І наступне завдання. Нам треба переробити речення, вживаючи ім'я, яке подане, в дужках і вказуючи, що цієї особи також є річ, яка і у вас. Виконайте завдання самостійно. І коли будете готові, давайте перевіряти. I have a red hat. My hat is in my hand. Ira has a red hat too. Her hat is in her hand too. I have a very big bag. My bag is at my desk. Tom has a very big bag too. His bag is at his desk too. I have a little red berry. My berry is in my hand. Kate has a little red berry too. Her berry is in her hand too. I have a big red pen. My pen is on my book. Dan has a big red pen too. His pen is on his book too. Я вас вітаю. У вас все вийде. Зустрінемось з вами в наступному уроці. З вами була Лана Ді. До зустрічі!